вітання. Стартувала реєстрація електронних кабінетів вступників. А з 12 липня абітурієнти краю зможуть подати заяви до вишів. Які нововведення вступної кампанії 2018? Про це піде мова далі. І поряд зі мною відповідальний секретар приймальної комісії Олег Луцишин та начальник управління освіти і науки облдержадміністрації Ольга Хома. Вітаю вас. Тож, насамперед, хочемо дізнатися, як запрацювала система реєстрації електронних кабінетів. Я думаю, може ви розпочнете? Ну, сьогодні розпочало дійсно реєстрацію електронних кабінетів. Вона розпочалася 2 липня, триватиме до 25 липня. А подачу заяв до вищих навчальних закладів, закладів вищої освіти зараз, можна буде з 12 липня по 26 для тих, які вступають за результатами ЗНО. Ті, хто мають право складати вступні випробування у закладах вищої освіти, вони повинні подати документи до 20-го в паперовій формі, особисто в університет чи в інститут. І, відповідно, з 21 по 26 будуть проходити вступні випробування або за результатами співбесіди будуть рекомендовані до зарахування. Як розпочало роботу? Спочатку гарно, швидко, а потім все, як кажуть, лягло. Але нічого, хвилин 15-20 треба було, щоб зайти на сайт електронних реєстрацій електронного кабінету. За сьогоднішній день у нас в Тернопільському національно-економічному університеті працює центр допомоги подачі електронних заяв для вступників нашого міста, області. Звернулося сьогодні порядка більше 20 чоловік. Практично всі електронні кабінети були зареєстровані, деякі діти просто казали, що вони не будуть чекати, підійдуть завтра. Скільки час в них є, насправді. Багато хто проходив просто поцікавитись, а буде подавати документи і реєструвати електронний кабінет саме з 12 числа, коли вже буде відкрита подача електронних заяв. Ну, скажімо так, для того, щоб зареєструвати електронний кабінет, якщо дитина всі документи має під руками, перед тим перевірила свій середній бал додатка до атестату, а його можна перевірити також безпосередньо на сайті Українського центру цінної якості освіти, складає 5-7 хвилин, якщо нормально працює система. Тому я думаю, що проблем не буде. Хоча зараз поставили додаткові захисти на електронний кабінет. Відповідно, він чуть-чуть став працювати важче, довше, але загалом все задовільно. Пані Ольга, де безпосередньо абітурієнти реєструють електронні кабінети? Хто їм допомагає у цьому? Переважна більшість, власне, вступників електронні кабінети реєструють, роблять, готують самі. Ми бачили і в певному ролику про те, як діти це роблять, але хочу зазначити, що перші дні, так як співрозмовник говорить, реєстрація проходить досить мляво. І ми повинні розуміти, що останні дні для дітей це буде ще більш складніше і більш напруженіше. І можуть виникати дуже багато конфліктних ситуацій, де діти будуть, власне, вступники переживати, що щось їм не вдається. Тому краще спробувати в перший же день, і якщо щось не виходить, власне, звернутися до кваліфікованих спеціалістів, які допоможуть їм це зробити, і щоб їхній початок вступної кампанії розпочався вдало. Електронний кабінет. Що це означає загалом для абітурієнта і як його створити? Можу сказати, в першу чергу, електронний кабінет – це та частинка, яка дає право вступу дитині до вищого навчального закладу. Дитина самостійно, вступник, визначає свій середній бал. Адже минулої роки ми цього не бачили, дитина мала готовий середній бал, на даний час вона має це зробити самостійно. Разом з тим, вона подає сертифікат, де реєструє зовнішнє незалежне оцінювання. Разом з тим, показує пріоритети, який із пріоритетів в неї першочергово йде і який наступний. Ми будемо говорити з вами далі про зміни, які є, власне, цього року і що стосується пріоритетів, скільки їх, скільки дитина може, власне, реєструватися, скільки може подати заяв. То, реєструючи електронний кабінет цього року, на що варто звернути увагу абітурієнту? В першу чергу, це на визначення правильності свого середнього балу. Раз. Наступне – це пріоритети, які вступник показує. Якщо ми минулого року мали 9 заяв на 4 спеціальності, то цьогоріч ми маємо тільки 7 заяв на також 4 спеціальності. Це першочергово, я думаю, що ви доповните ще, які є основні такі моменти щодо реєстрації, власне, електронного кабінету. Загалом, щоб зареєструвати електронний кабінет, треба дуже уважно і насправді віднестись до цієї справи через те, що це перший крок для подачі електронної заяви, а всі заяви, крім
тих категорій, які мають спеціальні умови вступу, подаються електронним чином, як на денну, так і на заочну форму навчання, які вступають на основі повної загальної середньої освіти. Тому тут треба до цього віднести дуже відповідально, насправді. Перевірити свій середній бал, який вивела школа, якщо він виведений в додатку до атестата. Відповідно, зробити правильну скан-копію через те, що вищі навчальні заклади, заклади вищої освіти будуть їх перевіряти. Тому скан-копія повинна бути чіткою, якісною, правильно загружена в додаток до електронного кабінету. Також потрібно загрузити свою фотографію. Також треба правильно внести і перевірити сертифікат ЗНО. Особливо, якщо будуть подавати до закладів вищої освіти ті діти, які мають ЗНО здані в попередніх роках, чи правильно підтягнули з їхні відповідні результати. І цього року відповідальність за те, який саме предмет ЗНО буде вибиратись, він не вибирається автоматично, а буде нести вступник. Тобто, якщо є на вибір третій предмет, і там є, наприклад, українська мова обов'язковий, другий обов'язковий, який визначений, історія України, і третій на вибір, беремо там математика і географія. І якщо вищий результат з географії, а вступник випадково поставить пташку, що він хоче, щоб подати математику, то система не запропонує йому іншого альтернативного варіанту, а саме вибере математику. Це є вибір вступника. Тому це як приклад. Тому тут треба бути дійсно дуже уважним вже 12 числа, коли будуть подавати документи, а зараз просто перевірити, чи все правильно, коректно відображається. Якщо все правильно, коректно відображається, відповідно, тоді електронний кабінет буде працювати правильно і без проблем. Ще що є такого цікавого в цьогоріч при реєстрації електронних кабінетів, то що Міністерство освіти і науки України і портал електронної заяви відсікає всі скриньки електронні, які зареєстровані не на сайтах, які віднесені до тих, які є санкціоновані чи там неліцензовані. Тобто там російські електронні скриньки, на жаль, чи на добре, як на мене, на добре, не працюють і не реєструються. Або такі всесвітньо відомі, там Gmail, Google, або відповідно може бути там українські, Укрнет, Інет і так далі. Тому якщо скринька зареєстрована десь на Rambler.ru чи Яндекс.ру, то відповідно треба створити нову електронну скриньку. Ну і велике прохання також до абітурієнтів, щоб вони, реєструючи свої електронні скриньки, правильно їх реєстрували, щоб не було там всяких цікавих назв, які потім попадають в відкритий доступ і є дуже кумедними деколи. Як тернопільські абітурієнти реєстрували електронні кабінети, пропоную переглянути сюжет. Це Тернопільська українська гімназія імені Івана Франка. Сьогодні тут видають останні атестати – медалістам. Усі випускники цього року самостійно підраховують свій середній бал атестата, щоб ввести його при реєстрації електронних кабінетів. Про це Міністерство освіти і науки повідомило школи листами 20 червня. Середній бал мають рахувати самі вступники і перевіряти вступні кампанії і голови цих комісій. Власне, щоб порахувати середній бал, потрібно додати всі предмети, які є, суму всіх предметів, і державну підсумкову атестацію, і порахувати і поділити на кількість предметів. Якщо, наприклад, з фізичної культури чи з іншого предмету зараховано, то він не рахується просто в загальну кількість предметів. Ну і округлення до 10. Сьогодні розпочалася реєстрація електронних кабінетів для вступу в вищі навчальні заклади для випускників. Ми зараз знаходимося в українській гімназії імені Івана Франка. Випускниця, медалістка, яка щойно взяла атестат, Єва Ільків, спробує одразу зареєструватися. Я перевірила свій середній бал, щоб все сходилося, і в мене все зійшлося. І зараз я буду випробовувати свій особистий кабінет, буду реєструватися, щоб потім розставити свої пріоритети. Поки що система перевантажена і, напевно, потрібно пізніше пробувати ще раз. На сторінку інтернет-сайту Єдиної державної електронної бази з питань освіти у перший день реєстрації Єва увійшла за 15 хвилин. Для реєстрації їй необхідно зазначити адресу електронної пошти, пароль, дані з сертифікату ЗНО та дані атестата про повну загальну середню освіту.
За реєстрацією Єви в електронному кабінеті спостерігають однокласниці Лілія Слободян та Люда Грибанюк. Прийшла подивитися, як робиться, як проходить цей процес реєстрації, бо я сама ще не знаю, ніхто не знає, і хочу подивитися. Зараз я спостерігаю, як мої однокласниці роблять електронний кабінет. Я поки не дуже ознайомлена з цією процедурою, але я вже перевірила свій середній бал. Протягом 40 хвилин система не реагує. Дівчина заходить на сайт по-новому і вдруге вводить свої дані. Результат є. Інформація прийнята і повідомлення про реєстрацію відразу приходить на електронну пошту заявника. Нам пішло на реєстрацію приблизно 45 хвилин і тепер залишилось тільки ввести всі інші дані і потрібно для того відсканувати документи. Зареєструвавши свій електронний кабінет, абітурієнти з 12 липня зможуть подавати в ньому заяви про вступ до обраних українських вишів. Цього року їх кількість для одночасного подання заяв зменшилася. Зміни Міністерства освіти і науки стосуються і коефіцієнтів для вступників з міських та сільських шкіл та підвищення прохідного балу до медичних вишів. Наразі хочу звернути увагу на ряд інших нововведень вступної кампанії 2018. Відомо, що одне із них – це обмеження спроб вступу. Не більше 7 заяв на 4 спеціальності. Як оцінюєте таке нововведення? Ну, перш за все, хочу зазначити те, що цьогоріч нововведень найменше. Фактично всі нововведення, які цього року ми бачимо, це відшліфовка попередніх років, те, що вводилося. Таких нововведень ми маємо аж 6, тобто зі змінами, доповненнями, вдосконаленням. Одне, яке ви назвали, власне, це те, що з 9 заяв на 4 спеціальності ми будемо мати 7. Кожен оцінює це по-різному. І в кінцевому результаті ми побачимо, бо, власне, тільки сам абітурієнт може сказати, чи це в плюсі для них, чи це мінус щодо подачі такої кількості заяв. Але разом з тим ми маємо і інші нововведення, де ми можемо говорити про те, що, перше, для спеціальностей уніфіковано обов'язкові предмети зовнішнього незалежного. Я ще хочу дізнатися думку пана Олега з приводу обмеження вступу. Скажу, з приводу обмеження, так? Ну, це насправді не це не зовсім обмеження. Ну, для вищих, для нас, для університетів, для закладів вищої освіти це насправді полегшення. Через те, що дуже багато баластових заяв, і особливо проаналізувавши Міністерство освіти і науки України, сказало, що ті заяви, які були з пріоритетами 8 і 9, найменше подали оригіналів документів на вступ. І насправді вони виявилися як такими, що можна сказати, зайвими. Але дитина більше зможе сконцентруватись на тому, що вона хоче отримати, і не буде розпорошуватись. Минулого року так ввели 4 спеціальності, 9 заяв, зараз 4 і 7. Як на мене, достатня кількість для того, щоб визначитись, вибрати і цілеспрямовано йти на ту спеціальність, яку дитина хоче отримати. Звичайно, що деякі скептики говорять, що треба більше набагато. Ну, але я не розумію, коли дитина подає там на зварювання, на економіку, на педагогіку і ще там на медицину. Кажуть, ким дитина хоче бути? Якщо ловить державне місце таким чином, це є одне. Але все ж таки нам потрібно хорошого фахівця, того, який буде на своєму місці, який буде дійсно в майбутньому після завершення вищої освіти хорошим спеціалістом. Тому, я думаю, така концентрація тільки піде на користь і закладам вищої освіти, і самим вступникам. Вони зможуть сконцентруватись конкретно на тих спеціальностях, які вибрали. Які ще зміни у цьогорічній вступній кампанії? Я так розумію. Я ще доповню, власне, те, що вищий навчальний заклад завжди орієнтується на вступника, який показав перший пріоритет. І він розуміє, що цей вступник – це є 100% їхній студент в подальшому. Адже переважна більшість, власне, абітурієнтів – це пріоритетах, в першому пріоритеті ставлять той навчальний заклад, ту спеціальність, про яку, в принципі, вони мріяли, куди вони би хотіли вступити і на кого б вони хотіли навчатися. Зрозуміло, що дивлячись по результатах ЗНО, вони вже можуть ставити інші пріоритети, бачачи, що по першому пріоритету вони не проходять. От, і, власне, те, що стосується інших нововведень, ми бачимо те, що для спеціальності уніфіковано обов'язкові предмети зовнішнього незалежного оцінювання. Що це означає? Це те, що
наприклад, два заклади на одну і ту саму спеціальність давали різні предмети до вступу. І абітурієнт, який хотів вступити, наприклад, на журналістику, розумів, що в одному закладі йому потрібно обов'язкові предмети само собою, і на вибір є ще інший предмет. Один навчальний заклад показує такий, інший навчальний заклад такий. Тому для вступників зараз полегшено це. Предмети уніфіковані, і ті предмети, які він здає по зовнішньому незалежному оцінюванню, може вступати в будь-який вищий навчальний заклад на ту спеціальність, яка йому подобається, і де б він хотів, власне, навчатися. Ну, це великий позитив, насправді, через те, що дійсно діти, які вибрали ту чи іншу спеціальність, сконцентрувались по підготовці до зовнішнього незалежного оцінювання. Надіємося, що вони і бачимо, що достатньо гарно здали, тому надіємося хороших результатів цього року. Але якраз тут є великий-великий плюс в цьому нововведенні. Уніфікація, ми вже в закладі вищої освіти давно вже за це боролися і завжди пропонували міністерству таке ввести. І це саме з ініціативи закладів вищої освіти, щоб діти були більш-менш в одинакових конкурентних можливостях, умовах. Через те, що саме третій предмет, який дає можливості десь концентруватись на тому, що дитина краще знає або краще здала вибрати, а не розкид по всіх трьох або двох, як мінімум, сертифікатах зовнішнього незалежного оцінювання. Тому така концентрація тільки піде на користь. Є ще нововведення, зокрема, те, що стосується кількості сертифікатів ЗНО і також використання минулорічних. Ну, минулорічні сертифікати можуть використовувати 16, 17, 18 рік, за винятком 18-го року іноземна 18-го року тільки іноземна мова. Через те, що змінена технологія проведення зовнішньозалежного оцінювання з іноземної мови, введено аудіювання, відповідно, воно неадекватне попереднім рокам. А так, в принципі, ну, дитина заслужила ті результати, і я думаю, що це достатньо правильний момент, особливо, що стосується дітей, які поступили за кордон, а є такі, які зараз повертаються, або фінансово не витримують батьки, або дитина морально не витримує, не може війти, адаптуватися, це також велика справа. І, відповідно, починати здавати заново ЗНО, напевно, не варто, якщо дитина вже здавала, тому чому не дати їй шанс? Я думаю, що такий варіант приживеться, він буде достатньо конкурентно здатним. І, знову ж таки, на слідуючий рік, я думаю, що будуть використовувати ті результати ЗНО, які були здані в 2018 році. І про які зміни ще варто пам'ятати абітурієнта? Ну, я думаю, що, напевно, треба зауважити те, що цього року, вже як було зазначено і в сюжеті, про те, що ми маємо, крім визначених переліку сертифікатів ЗНО, також і на спеціальності медичні, пороговий бал на рівні 150, для того, щоб подати на спеціальні предмети другий і третій сертифікат. Тому тут десь медичні заклади говорять про те, що вони не зовсім в рівних конкурентних умовах, ну, але це вимога, знову ж таки, Міністерства охорони здоров'я була про те, що ті, хто здав краще, ті, хто на рівні здав 150 і вище, можуть поступати не тільки на контрактну, а не тільки на державну, а й на контрактну форму подати документи. Тому дехто з дітей вже думає, що робити, якщо здавав хімію, біологію, і, відповідно, більше не вибрав жодного з предметів, хоча мав вибрати або математику, або історію, як обов'язкове для державної підсумкової атестації. А були діти, які здавали ДПА, але не здавали ЗНО, і це, напевно, велика проблема. І ті діти, які виконали зошит до кінця і отримали результати по зовнішньому незалежному оцінюванню з математики або з історії, будуть мати шанс через те, що багато вищих закладів вищої освіти цьогоріч на контрактну форму навчання, на бюджетну конкурсну пропозиції мали можливість запропонувати альтернативний перелік сертифікатів. Тому зараз вступникам, які будуть подавати документи, варто заходити на сайти вищих закладів вищої освіти і, відповідно, уважно дивитись, яка бюджетна пропозиція, яка небюджетна пропозиція, який перелік сертифікатів ЗНО. Він може бути відрізнятися. Якщо для зручності, наприклад, ми в себе зробили такий сервіс на сайті, де можна зайти, там є навігатор вступника, ввести перелік сертифікатів ЗНО, які ти здавав, і тобі повністю видасть весь перелік спеціальностей, на які можна подати, з розбивкою, де бюджетна, де не бюджетна пропозиція. Якщо бюджетна пропозиція, то, відповідно, можна подати на бюджет. Якщо в разі дитина не пройде, то автоматично вона буде рекомендуватись на контрактну форму за умови, що якщо вона поставить відмітку, що бажає таке претендувати на бюджетну, а якщо не пройде, на контрактну. Тому тут
є великий плюс. І наразі хочу звернути увагу на успішність абітурієнтів Тернопільщини. Відомо, що четверо абітурієнтів з нашого краю склало ЗНО на 200 балів. Пропоную переглянути коментар. Ми помітили динаміку до зменшення результативності ЗНО, коли кількість учнів, які здають ЗНО на 200 балів, пішло на зменшення. І в нас виникла думка, що цим учням, які здають ЗНО, отримують 200 балів, потрібно їх преміювати, якимось чином відзначити, щоб відновити в них бажання, віру і мотивацію до отримання максимальної кількості балів за результатами ЗНО. І в результаті 29 березня ми зареєстрували цю електронну петицію і поставили проблему перед Тернопільською областю і громадою, що учнів, які чогось добиваються, потрібно якимось чином підтримувати і преміювати. В результаті інформаційної кампанії, яку ми провели, нам вдалося зібрати підписи, і обласна рада прореагувала на цю петицію. Отож, як ми дізналися, абітурієнти, які склали ЗНО на 200 балів, отримають премії. Як це відбудеться? Коли вони отримають? В яких розмірах? Якщо ми говоримо про преміювання, власне, розробляється положення про преміювання. Сесією обласної ради було прийнято рішення, де говориться про те, що абітурієнти, які здали, або випускники навчальних закладів, які здали один із предметів на 200 балів, їхня премія – 2 тисячі гривень. Якщо здали два предмети, тобто 400 балів отримали, це 5 тисяч гривень. І якщо здала три предмети, це 10 і більше тисяч гривень. Але разом з тим хочу зазначити, що абітурієнти, які здали ЗНО хоча б одного із предметів на 200 балів і вступають один із вищих навчальних закладів Тернопільської області, крім стипендії, яку вони отримувати будуть вищого навчального закладу, вони отримуватимуть і стипендію обласної ради у розмірі 1000 гривень щомісячно. І вчителі, які готували таких нам випускників, також отримують одноразову премію у розмірі 1000 гривень. І, пане Олеже, як боротимуться університети, зокрема ваш навчальний заклад, за абітурієнтів-відмінників? Гарне питання. Не знаю, як будемо боротись. Ми боремося всіма можливими засобами. Насправді, основне – це показати то, що твій випускник, той, хто вступає до нас в вищий навчальний заклад, може бути ефективним в майбутньому. Я думаю, це найкраща реклама. Найкраща реклама нашого закладу вищої освіти – це наші випускники. Ми ними гордимося, і ми зараз це пропагуємо в засобах масової інформації, в соціальних мережах. Тому кожен, хто хоче йти, долати вершину, долає вершину тільки той, хто йде. Якщо є бажання здобути освіту, хорошу, якісну, то я думаю, що її можна здобути не тільки в столичних вузах. Наш вуз нічим не гірший, не поступається. І по рейтингах ми зараз випереджаємо і навіть столичні вузи, і є одним із найперших в Україні. Тому я думаю, що ми про це говоримо, ми цього не соромимо, ми навпаки гордимося тим, і таким чином боремося за нашого вступника. Тож я дякую вам за розмову і нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з відповідальним секретарем приймальної комісії одного з тернопільських вишів Олегом Луцишиним та начальником управління освіти і науки облдержадміністрації Ольгою Хомою. До зустрічі в ефірі.